Я, як за профільний заступник, хочу знати, що це адекватні кошти на даний захід, що він потрібний, щоб ми прийняли загальне рішення, що це потрібне місто, і що ми чітко розуміємо, що така-то сума покриває видатки, які просять організатори. І щоб ми чітко знали, яка буде спонсорська допомога. Щоб у нас не виходило, що 200-300 тисяч гривень ми кладемо комусь в кишеню. Ось і все.